Шановні друзі, вітаю всіх разом з нами, всіх, звичайно, долучився до перегляду цього відео. Ви на YouTube-каналі Фабрика Новин. Поставте лайк, будь ласка, не забудьте про це, залиште коментар, для нас це дуже важливо, це дозволяє просувати контент, який ми для вас створюємо. І підписка – це святе для тих, хто хоче якомога швидше заходити до нас на сторінки і отримувати першими те, що ми для вас робимо. Пан Віктор Шлінчак зі мною, голова правління Інституту світової політики. Радий вас бачити, пане Вікторе. Добрий вечір. Вітаю, Юрію, вітаю ваших глядачів. Дякую, що ви з нами. Вже декілька днів ми говоримо і будемо говорити, тому що це дуже важливо, про те, що відбулося в понеділок, коли росіяни варварськи агресивно обстріляли Україну і не просто там обстріляли мирні міста, так вони влучили цілеспрямовано в дитячу лікарню, в Охмадит. І я хочу вас запитати, ви помітили якусь рішучу налаштованість щодо конкретної прямої відповіді від України і наших західних партнерів? По-перше, ми розуміємо, що зараз нашим західним партнерам, які складають левову частину НАТО, не до того, щоб зараз будувати якісь плани відплати. Ви бачили ці кадри, як пафосно і красиво святкуються у Вашингтоні в ці дні 75-річчя Альянсу. І, власне, мені здається, що точно ніхто зараз не думає над і не сидить над планами цієї відплати. Але відплата, очевидно, що буде. Ми бачили вже відео, як українські вояки, наші хлопці відправляли там різного плану дрони і ракети з надписами за Охмадит. І я думаю, що цей процес незворотній, він буде продовжуватися. Ну, а якою має бути наша відповідь? Тому що святкувати 75-річчя Альянсу, який має дбати про безпеку, напевно, про свою власну безпеку, тому що вони ж для цього збиралися, це чудово. Але Україні от цим що робити? Ми знаємо, що в рамках саміту НАТО ухвалено рішення, сьогодні про це за декілька годин до нашого ефіру заявив Антоні Блінкен, літаки F-16 вже в процесі передачі Україні. І це прекрасно. Але є один нюанс. У росіян 300 літаків, які беруть участь в цій війні, а нам передають 10-20, як сказав Зеленський. Хіба вони здатні щось змінити? Знаєте, я поки не почую звуку F-16 в українському небі, я не буду задоволений, тому що цей процес і ці оголошення про передачу, вони дуже довго йдуть від процесу оголошення до власної реалізації. Тому давайте спочатку їх дочекаємося. По-друге, давайте зрозуміємо, яка кількість ескадриль буде передана. По-третє, чи буде вистачати якраз боєкомплектів для того, щоб ці літаки ефектно і ефективно працювали в українському небі. І більше того, дуже хочеться, щоб вони працювали і по тих цілях, які будуть на території Російської Федерації. Оголошення про те, що нам передадуть F-16, я передбачав, що воно якраз відбудеться під час саміту. 3 місяці тому ми якраз в одному з ефірів побилися об заклад із кількома колегами, і я казав, що це буде така підсолоджена таблеточка, яку нам дадуть якраз той момент, коли нам скажуть, що ну давайте подивимося, чи потрібно Україні те членство в НАТО, навіщо вам зараз заморочуватись про запрошення і тому подібне. Треба розуміти, що саміт НАТО – це ювілейний саміт, тут повинні звучати фанфари, тут повинні всі дивитися на Джо Байдена, який приймає делегації з усього світу. Тут всі повинні дивитися на велич Сполучених Штатів Америки і, власне, дякувати. Такі, ну, якби процедурні речі, звичайно, не
повторюсь, не для того робляться, щоб обговорювати якісь, ну, для в світовій геополітиці дрібні події, як стаються в Україні щодня. На жаль. Ми, до речі, ще до цього не повернемось. Для того, щоб там завершити всю тему з Охмадитом, я ще вас хотів запитати про реакцію росіян на це звірство. Ми помітили, що вони радуються, вони упиваються насолодою, коли наші діти гинуть від російських ракет, і вони цього не приховують, вони не приховують задоволення. В чому новина? Останні соціологічні заміри, які періодично там з'являються, які друкує і Левада-центр, і інші російські центри, показують, що 85% підтримують дії Путіна. 74% чи 76% вважають, що Росія рухається в правильному напрямку. Ну, про що ми можемо говорити? Тобто суспільство хворе, абсолютно хворе суспільство з абсолютно викривленими цінностями, з абсолютно схибленою уявою про справедливість. І це насправді дуже страшно, тому що з однієї сторони це суспільство, яке пройшло роки Другої світової війни і знало дуже багато біди і бачило от що таке війна. Зараз у цього суспільства перевернуто сприйняття дійсності. Починаючи з 2007 року, включена інформаційна машина, це чому з 2007 року, бо саме тоді Путін проголосив, що він буде руками і ногами опиратися розширенню НАТО, і, власне, він тоді закликав Захід до того, щоб вони повернулися до розподілу світу, який існує в голові у Путіна. І з того часу почалась промивка мізків. Тобто пройшло, за великим рахунком, 17 років. Чому ми дивуємося? Ну, у нас, до речі, буде дуже велике питання, що робити у разі повернення тих територій, які вже більше 10 років під російською окупацією, і в тому числі з Кримом. Як нам потім буде повертати от мізки людей і ставити їх на правильне місце? Росія головою в Радбезі, і у них був ланч. Знаєте, яка була головна страва, основна страва? Звичайно, котлета по-київськи. Котлета по-київськи. Це оці... Тут не хочеться вживати лайливих слів, але всі зрозуміли. Так, виродки після Охмадиту робили такий ланч. Як ви думаєте, це, ну, це таких же збігів не буває насправді? Абсолютно. Це спеціально створена реальність для певного кола людей, щоб нагадати, власне, і візит Буша, який приїжджав до Києва, ви пам'ятаєте, який відмовляв Україні в тому, щоб вона оголошувала незалежність. І тоді, ви пам'ятаєте, як цей Буш, як цей спіч тоді охрестили. Якраз спіч про котлету по-київськи. І, власне, тоді, я думаю, що це величезний якраз натяк на те, що свого часу Сполучені Штати Америки обіцяли Горбачову, що Україна ніколи не стане самостійною державою і ніколи не буде мати свою незалежність. І я впевнений, що саме таким був задум у організаторів. Давайте поговоримо про те, що відбувалося паралельно з тими звірствами, які росіяни вчинили в Україні. В Російській Федерації Путін зустрічав Моді, прем'єра Індії. І от я хотів би вас запитати, ну от фактично, якою була мета Моді про її візиту до Путіна?
Він був, здається, першим, хто в Самарканді фактично, публічно сказав, що він не підтримує війну. Тепер бомблять Ахмадит, а він з ним обіймається. Ну, по-перше, треба нарешті зрозуміти, що весь світ не україноцентричний. Не всі події обертаються навколо України. Не всі лідери країн просинаються, як свого часу казав Єльцин, з думкою, що ти зробив для України. У кожного з лідерів є своє коло питань, яке він хоче дуже швидко повирішувати. Повирішувати в різний спосіб. Незважаючи на те, що Індія, як кажуть в Штатах, це форма найбільшої в світі демократії за кількістю людей, де проходять вибори демократичні, в демократичний спосіб. Тим не менше, Моді от яшкається із Путіним, який є достатньо авторитарною людиною і який є особленням путінізму, авторократії в цій країні. І, відповідно, ми можемо там тільки просто гадати, як так могло статися, що демократія домовляється із авторитарним режимом. Але треба і розуміти, умовно кажучи, другу сторону, тому що Моді, Індія взагалі країна з найбільшою кількістю населення. Відповідно, з найбільшою кількістю проблем, які існують у цього населення, починаючи від соціалки, закінчуючи там політичними історіями. Ну, до слова, в Індії 21 офіційна мова. Можете собі уявити, наскільки широкий політичний контекст може мати Індія, якщо там ми переносимо якісь свої свої роздуми на цю територію. Тобто в даному випадку Індія має дуже багато проблем економічних. Вона з однієї сторони розуміє, що у неї спільний кордон із Китаєм, і до цього часу неврегулювання є ситуація по Гімалаях. З іншої сторони, є загрози від постійні загрози від Пакистану, там теж територіальні невирішені питання. Точно так само Індія не хоче, щоб Росія увійшла в величезний союз із Китаєм, тому що це загрожує Індії, відповідно, як економічно. Вона хоче мати все-таки і товарообіг через Індійський океан, контролювати цей товарообіг. І з іншої сторони, вона має дешеві нафтопродукти, які вона потім перенаправляє на ринки. І весь цей комплекс, звичайно, штовхає Моді їхати в Москву, домовлятися і намагатися збалансувати свої якісь, хоч якусь частину проблеми, і більше того, не штовхнути Росію в обійми Китаю і, відповідно, зректися, щоб Індія зреклася такого вигідного торгового, ну, партнера, скажімо так. Тобто я не думаю, що там на політичному рівні є великі симпатії, але з точки зору економіки Індії зараз дійсно дуже вигідні, у Індії дуже вигідні контракти з Росією щодо поставок якраз нафти. Але в цей час президент Зеленський критикує Моді, так? Він його критикує, тому що ми розуміємо, що відбувається в Києві, і абсолютно заслужено. Я не хотів би давати оцінки, але це зрозуміло. Але чи можемо ми таким чином налагодити діалог з представниками глобального півдня? І взагалі, він нам потрібен чи ні? Тому що всі говорять про саміт миру, про те, що нам потрібно залучати там глобальний південь, їх схилити на нашу сторону. І от питання, нам потрібно з ними вибудовувати діалог? Це може нам дати якісь бонуси в майбутньому, так? Чи як діяти в такій ситуації?
Ну, свого часу я знаю, що Індії пропонували великі контракти на те, щоб індійські товаровиробники фармакології заходили якраз на український ринок, але не знаю, якою була реакція, тому що це один із тих ринків, які цікавив, дійсно цікавив представників Індії і уряд Індії, і вони вважали, що якраз Україна є досить непоганим ринком збуту, але це було до війни. Зараз дійсно Україні мало є що запропонувати Індії, і в цьому плані ми, звичайно, повинні, ще раз повторюсь, усвідомлювати, що окрім якихось політичних, там, моральних зобов'язань, є економіка. І зрозуміло, що Моді, їдучи до Москви, в першу чергу думав про мільйони своїх співгромадян, а не про десятки жертв, які в цей день були в Києві. Тобто для нього це на терезах завжди зважується. Тобто ніхто не буде ставити інтереси України вище, ніж інтереси там умовної країни, своєї країни. І це треба розуміти. Це, до речі, те саме, що і ми обговорювали щодо візиту Орбана, який намагається зараз використати всі можливості і свій статус для того, щоб забезпечити в першу чергу Угорщину додатковими інвестиціями, фінансуванням, політичним впливом, міжнародним впливом і так далі. Тобто не треба тут думати, що якась країна думає про себе менше, ніж вона думає про Україну. Як правильно зрозуміти позицію Моді? От дивіться, фактично, що виходить? Вони відмовляються від російської зброї, вони вмовляють Путіна або там змушують Путіна забрати назад найманців, так, тому що ми знаємо, що на контракті там були громадяни Індії, і от Моді, це одна з тем, яка існувала між Путіним в діалозі між Моді і Путіним, була те, що треба забрати своїх громадян. І фактично, далі що відбувається? Путін очікував, що Моді розкритикує війну. Чи він на це не розраховував? Ну, скажімо так, Моді проявив якби достойну позицію, тобто він цю позицію, до речі, проявляв і подібні заяви робив і раніше, тобто насправді нічого там надзвичайно неочікуваного не відбулося. Але повторю, що зараз і Росія зацікавлена в тому, щоб у неї залишався оцей ринок збуту. Тому я думаю, що Путін пропустив ці слова повз свої вуха, не особливо він заморочувався щодо того, що сказав Моді. Індія точно не настільки впливає на позицію Путіна. Більше того, я думаю, що і Китай ми переоцінюємо інколи вплив Китаю і вплив Сі Цзіньпіня на ту чи іншу позицію Путіна. Видання «El País» сьогодні, це іспанське, здається, видання, от воно пише про те, що президент Росії Путін і глава КНР Сі Цзіньпінь вважають, що до кінця цього року між РФ та Україною відбудуться нові мирні переговори. Але це видання посилається на лист прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Тобто я так розумію, що це його інтерпретація, тому що він побував у Путіна, він побував у Сі, і от зробив висновок, написав лист в головну інституцію Європи. Чому така упевненість? Це перше питання. А друге, я тут подумав про те, а чи не змушує Путін ось цими варварськими ударами по Охмадиту, Києву, по іншим містам, Дніпро, Кривий Ріг, сісти на за стіл перемов, залякати населення, сісти, посадити Київ за стіл перемов на своїх власних умовах? Ну, звичайно, він хоче цього.
Більше того, я думаю, що найближчих два місяці він буде робити все можливе, аби посилити удари де тільки можна. По-перше, можливо, навіть не 2-3 місяці, а якраз період, коли ще не вступив, наприклад, на посаду новий генсек НАТО, і коли ще не відбулися вибори в Сполучених Штатах Америки, або в період, коли, ну, умовно кажучи, між виборами і інавгурацією. Тобто, я думаю, що все це, от ми заходимо зараз в період, мабуть, піврічний, скажімо так, який буде надто ризикований. Я не виключаю, що будуть провокації навіть стосовно тих країн, про які ми вже, мені здається, що навіть з вами говорили, про країни Балтії. Тобто нічого не заважає зараз Путіну, от в час, коли там відбувається саміт НАТО, або коли починається, наприклад, Олімпіада, не хочеться бути там поганим пророком, треба постукати по чомусь дерев'яному, але традиційно, як тільки починається або закінчується Олімпіада, Путін провертає якусь агресивну дію. Я не виключаю, що цього разу може статися те ж саме, аби перевірити в тому числі і можливість Альянсу на адекватну відповідь. А повертаючись, ну, мандатом він не обмежиться. В найближчі, вибачте, переб'ю, в найближчі тижні варто очікувати, ну, не менших, да, за обсягом, за трагізмом терактів. Вони, по-перше, вони почали, ну, я не військовий спеціаліст, але з людьми, з якими я спілкувався оці дні, вони дещо змінили якраз методи запуску от цих ракет, що зараз якраз вивчається нашими спеціалістами, тому що подібний же ж до понеділкового обстрілу, це був не вірніше, понеділковий обстріл, він же був не наймасовіший, ми відбивали набагато масовіші удари. Змінилась тактика, змінились трошки можливості у росіян, ми зараз це все вивчаємо. А от повертаючись до питання про мирні переговори, я не думаю, що вони відбудуться взагалі до кінця цього року. Для більшості політичних гравців реперною точкою є все-таки вибори в Сполучених Штатах Америки. Для того, щоб зрозуміти, як буде розвиватися далі оця геополітична спіраль, для цього треба мати хоча б якісь, ну, вводні, а не грати тоді, коли всі невідомі. Зрозуміло, що Путін, мабуть, робить ставку все-таки на прихід Трампа. І очевидно, що його стратегія, як він буде там діяти, коли Трамп переможе, чи якщо Трамп переможе. І виходячи з цієї стратегії, і виходячи з тих там повідомлень, які ми вже також обговорювали про ідеї Трампа, чи ідеї радників Трампа, як він бачить закінчення війни, то, можливо, тоді і на це накладається якесь бачення, в тому числі і Путіна, і його радників, і їхніх стратегій, і так далі. Але не все так просто, тому що прилітають інколи чорні лебеді звідти, звідки їх не чекали. І ми бажаємо, тут треба сказати, що ми бажаємо цих, щоб чорних лебедів в Росії було якомога більше. Це правда. Пане Вікторе, фінальне питання по переговорам і підемо на інші теми. Справа в тому, що про ці переговори можливі, майбутні, ймовірні, потенційні, як завгодно їх називають, пишуть там чи не щодня. І не тільки там українська преса, але і західна, європейська, американська. І тут є дуже важливою, в тому числі, думка людей, у яких є аудиторія. Хочеться нам цього чи не хочеться, але є людина на прізвище Арестович, якого багато хто цитує, і не тільки наші ЗМІ, але й іноземні. І от він каже, що українцям там в Україні потрібно погоджуватись на ті умови, які там пропонує Путін,
Так, це жорсткі умови, але чому потрібно це робити? Тому що далі буде ще гірше. Потім перезавантажувати владу, змінювати владу, ну і почати будувати нову країну. Умовно так, я не цитую, я просто наближено до його цитати зараз переказую. Я хочу дізнатися, така риторика викликана чим? Політичними амбіціями, тим, що з ним працюють спецслужби іноземні, тим, що ну, людина таким чином хоче, не знаю, потрапляти на шпальти газет, тому що мала вплив, виїхала, цитує, все одно проявляють інтерес журналісти. Я не знаю. От як ви для себе це читаєте? Тому що в нього є аудиторія, від цього нікуди не дітись. Я не знаю, яка в нього аудиторія є. Я на Арестовича ніколи не був підписаний. Я не дивлюся його ефірів. І насправді мало цікаво, що він зараз говорить. Я не думаю, що в нього є майбутнє в політиці, враховуючи те, як він виїхав, що він робить зараз за кордоном, які він інтерв'ю дає і яка у нього риторика. Я розумію, що в українському суспільстві також є певна кількість, все ще є певна кількість людей, які свято вірять, що треба зійтися десь посередині. Але треба розуміти, що все, що пропонує Путін, це капітуляція України. Я не розумію, як можна, я не можу зрозуміти, як можна зійтися посередині, коли до тебе приходить вбивця, який хоче тебе вбити, а ти хочеш жити. От як можна домовитися десь посередині? Розумію. Пане Вікторе, давайте звернемось, будь ласка, ще до такої теми. Справа в тому, що зараз же навчання там відбувається. Військові навчання Китаю і Білорусі. І фактично там частина китайської армії. Так, відносні навчання, там трошки більше 100 людей приїхало. Ну, навчаннячка, так можна їх назвати? Навчаннячка. Окей, от вони відбуваються в Білорусі, і тут я просто інтерв'ював різних спікерів, і у кожного різна думка. От одні кажуть про те, що слухайте, ну це лайт-версія, тому що ніякої загрози не несуть. Там Лукашенку варто продемонструвати, що там, окрім Росії, можуть ще й китайці тут бути, а Китаю варто продемонструвати Росії, що, вибачте, будь ласка, є країни там пострадянські з обмеженим суверенітетом, як вони вважають, і ми на них будемо впливати. Ми саме будемо впливати, Китай будемо впливати. І хтось вважає про те, що ну це дійсно несе загрозу, тому що вже були навчання військові, так, спільні, росіяни, білорусів, подивіться, до чого вони призвели. Хтось каже, а давайте подивимось з точки зору НАТО, тому що китайці приїхали в серце Європи, там саміт гуляють, святкують, а тут китайці. Незрозуміло, до чого все веде. Лукашенко піднімає паніку, каже, що НАТО буде нападати. Китайців не влаштовують європейці і Сполучені Штати, тому що ескалація, наганяють ескалацію. Тут Путін з ним все зрозуміло. І кажуть, що може бути величезна загроза. От ви вбачаєте в цьому велику загрозу, як для України, так, можливо, і для Європи, для деяких країн? Ну, повторюю, що 100 з хвостиком китайських військових, які приїхали на територію Білорусі, навряд чи можуть здійснити якісь дії, спрямовані там на якийсь переворот чи на вторгнення. Якщо я не помиляюсь, подібні військові навчання у Білорусі із представниками Китаю були з 2011 року. І вони проходять періодично і на території Китаю, і на території Білорусі. Але тут є один невеличкий нюанс, про який мало хто у нас говорить, тому що мало хто спостерігає, власне, за тим, що відбувається в Білорусі. Останніх там два тижні у Білорусі почались великі кадрові чистки. Змінили главу адміністрації, поміняли міністра закордонних справ. І оцей міністр закордонних справ буквально в п'ятиденний термін після свого призначення, пан Рыженков, поїхав до Китаю, зустрівся із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, провів там двогодинні переговори,
І це означає, що Білорусь починає теж щось підозрювати, що не треба повністю лягати, очевидно, під Росію. Тобто є підозри, що Білорусь, що Лукашенка вже теж трошки дістало оце ходити постійно в ролі такого, знаєте, раба, і виконувати всі забаганки Путіна. Не знаю, що на це повпливало, але я так розумію, що Китай обрано неспроста, тому що Китай – це якраз та сила, яка може протистояти Росії, і, власне, Китай в цьому зараз зацікавлений, він зацікавлений в Білорусі як точка входу, умовно кажучи, до Європи. Там, правда, вони через Сирію намагаються також заходити до Європи, і Білорусі це не дуже подобається, але тим не менш. Так от, і от останні оці контакти по лінії найвищого керівництва, і ви пам'ятаєте, що минулого року Лукашенко також їздив до Китаю, що дуже негативно, до речі, було оцінено в Російській Федерації. Тобто це якраз показує те, що зараз ми будемо ставати свідками, що Білорусь почне дещо змінювати, по-перше, свою риторику. Більше того, вона вже почала змінювати риторику. Вже навіть Лукашенко починає називати нашого президента Володимир Олександрович. Тому ми будемо свідками дуже цікавих можливих коаліцій і можливих розкладів. Але повторюсь, мені так вбачається, що все-таки от питання, яке нас найбільше хвилює, там, коли закінчиться війна і коли ми дійдемо до точки переговорів чи до сталого миру, все ж таки будуть вирішуватися у 25-му році, і це буде лютий, березень, можливо, квітень наступного року. Коли ракети падали на Київ, Дніпро і Кривий Ріг, президент в цей час підписував угоду про гарантії безпеки з польськими колегами, і там серед іншого є така, от це не опція радше, а механізм, який буде там розроблятися, над яким ще будуть працювати, але передбачає він одну просту штуку, і надзвичайно важливу для нас, що поляки нібито можуть збивати російські ракети, які будуть летіти от на захід нашої країни, в їхню сторону, так принаймні журналісти з таким формулюванням виходили. І от буквально під час нашої розмови зараз, ми нагадаємо, що триває саміт НАТО, і міністр оборони Польщі робить заяву про те, що Польща не буде збивати ракети Росії в повітряному просторі України без згоди НАТО. Тому у мене питання до вас. НАТО дасть згоду на те, аби Польща збивала російські ракети? Давайте ми все-таки дочекаємося, чи буде збита хоч одна ракета. Тому що ми зараз можемо, знову ж таки, гадати, повторюсь, по-перше, міняється керівництво НАТО. Міняється принцип взагалі курування, ну, умовно, в лапках. Бо зараз видірнуть російські провокатори цю фразу, але міняється керування якраз війни в Україні зі сторони НАТО, тобто якщо вони розказують, що буде місія спеціальна, яка буде відповідати за безпекові можливості України і так далі. Тобто в даному випадку мені здається, що буде трошки змінений сам алгоритм прийняття рішень. Які ці будуть рішення? Поки що важко сказати, буде новий генсек пан Рюте, будемо розуміти, з якими настроями він буде заходити на цю позицію і так далі. По Польщі ми бачили кілька разів, коли ракети пролітали по території Польщі, так, всього там 30-40 секунд,
осколки падали на територію Польщі, і навіть були жертви польського населення, серед польського населення. Польща поки що на той момент виглядало так, що морально не готова була збивати ці ракети. І тому, звичайно, коли в безпекових угодах це все красиво записано, треба розуміти, що це все-таки добра політична воля має бути. Ну так. Але знаєте, що цікаво? Вибачте, просто переб'ю. Якщо, умовно кажучи, НАТО дасть згоду на це, прийде новий генеральний секретар Сполучені Штати, в першу чергу дадуть згоду, так? Я просто не знаю, як це буде ухвалено, але якщо там більшістю, то навряд чи, але якщо там поляки, може, там зі Сполученими Штатами ухвалять або з керівництвом це рішення, окей. І там перша ракета російська буде збита. Польща таким чином не ризикує стати сторону, увійти в цю війну. Чи не буде Росія бити ракетами тепер не просто по Західній Україні, а по території Польщі безпосередньо? Там цілити в ті самі Петріоти або там в аеродроми з авіацією, яка буде нищити російські ракети на території України? Ну, це ж, власне, і зупиняло тоді Польщу, коли заходили ракети в повітряний простір республіки, збивати, тому що вони вважали, що це може викликати ескалацію. Повторюсь, все залежить від політичної волі. Поки що НАТО, ну, будемо відверті, в очах Путіна виглядає досить таки слабким. І він інколи навіть стібеться з ним, з них, він на це вказує. І до того часу, поки НАТО не дасть один раз по зубах цьому путінському режиму, до того часу він буде продовжувати з них насміхатися і будувати блоки антинато, які ми розуміємо зараз починають розгортатися на кшталт БРІКС. І так далі. Тобто все залежить від того, як буде, наскільки об'єктивно буде оцінена загроза, і наскільки НАТО буде готове до відсічі і до зрозумілої відповіді Росії. Дякую вам за цей ефір, пане Вікторе. Було дуже цікаво і дуже професійно. Бережіть себе, будь ласка, до наступних зустрічей в наших спільних ефірах.